Закінчує дитина по допоміжній програмі школу 9 класів, отримує довідку, бо це ж і документ про освіту був іншого зразка. І вже нікуди вона не може йти. В неї немає майбутнього. Зараз дитина ну, насамперед отримує такий же точно документ, як і інші діти. По-друге, з цим документом дитина може піти будь-куди, щоб отримати професію. Дитина вже має у майбутньому створити разом з батьками або сама дитина свою професійну траєкторію. Вона має можливість на це.